Також програма погоджена на профільній депутатській комісії, і йдеться про продовження програми. В зв'язку з тим, що не вдалося використати в цьому році всі кошти через казначейство, але все рівно певна кількість закуплена, проходить тестове, в тестовому режимі випробування, і відповідно найголовніше чекаємо зміни і доповнення до діючого законодавства для того, щоб це реалізувати вже в місті Тернополі. Заважень також не було і в комісії. Андрій Павлович, ви може хочете щось додати чи не стало? Включіть, будь ласка, ось цю програму. Відповідно до даної програми, наше підприємство вже практично готове до введення безконтактної системи оплати. Програми забезпечення стоїть, декілька приладів вже закуплено. Однак виникли деякі проблеми з внесенням змін до деяких законодавчих актів в зв'язку з тим, що вже декілька разів на протязі цього року мінявся уряд, і відповідно для того, щоб внести на розгляд Верховної Ради відповідний законопроект, треба третій раз пройти погодження. Дане погодження проходить знову по великому колу, але ми працюємо, контролюємо проходження. Думаю, що в наступному році по можливості буде прийнято, і ми готові до запуску даної. Дякую, добре. Дякую. Чи буде запитання до доповідачів? Мало. Нема ставити ще на голосування. Дякую. Наступний проект про